60 діб арешту без права внесення застави. Голосіївський суд столиці обрав запобіжний захід двом поліцейським, яких підозрюють у вбивстві 5-річного Кирила. За даними слідства, двоє нетверезих копів стріляли по мішенях у дворі. Одна куля випадково влучила в дитину. Подробиці трагедії від Богдана Вербицького. Голосіївський суд столиці. У залі засідань десятки журналістів та активісти. Триває слухання справи двох підозрюваних – старшого сержанта Володимира Петрівця і лейтенанта Івана Приходька. Поліцейських звинувачують у вбивстві 5-річного Кирила Тлявова. Однак вони всі звинувачення заперечують. Адвокати наполягають на додатковому вивченні справи та домашньому арешті підозрюваних. Приходько має постійне місце проживання, проживає своєю сім'єю. В нього є також двоє дітей неповнолітніх. Підстави не просто думає, а переконаний, що підстави йому хилятися від досудового розслідування ніяких немає. Та й коло підозрюваних може розширитися. За версією слідства, до трагедії може бути причетний син одного з поліцейських. Адвокати наполягають, доказів вини правоохоронців недостатньо. Однак прокурори Державного бюро розслідувань запевняють, підстав більш ніж достатньо. Там житлова забудова, відомо, що там ходять люди, граються маленькі діти. Тому стріляючи, навіть не бачачи цілі людини, це вже є умисність. Вони перебували, очевидно, в стані алкогольного сп'яніння. Вони відмовляються пройти дослідження. Якщо людина відмовляється, це не прямим чином, але свідчить про те, що їй є що приховувати. Однак головний речовий доказ – зброю. Правоохоронці й досі не знайшли, а отже довести провину підозрюваних буде доволі складно. Однак спочатку про зброю взагалі не йшлося. Офіційна версія правоохоронців – нещасний випадок. Мовляв, хлопчик послизнувся на камінні і розбив голову. Однак уже за кілька годин обставини інциденту змінилися. Слідчі ДБР повідомили про розслідування. В поліції заявили, що двоє працівників нібито в неробочий час пристрілювали зброю. Надвечір 1 червня в критичному стані хлопчика доправили до столичного центру дитячої нейрохірургії. Набряк був величезний, травмування мозку було дуже обширне. Рішення було прийняте, звичайно, моментально, треба було робити операцію. Це видаляється повністю половина черепа. Однак оперативне втручання лікарів не допомогло. Напередодні ввечері дитина померла. Сотні обурених активістів прийшли до Міністерства внутрішніх справ. Вбивці. До мітингарів вийшов очільник Нацполіції. Зараз було прийнято мною рішення, узгоджене з міністром. Враховуючи те, що генерал Ценов годину назад звернувся до мене з рапортом про відставку, воно було узгоджене. Однак відставка керівництва області недостатньо, кажуть активісти. Сьогодні в день у Львові мітингарі прийшли до місцевого управління Нацполіції. Ці люди, які стріляли по хлопчику, вони вже працювали в правоохоронних органах до часів Майдану. Тобто один був у Беркуті, інший був в ДАІ працював. І ці люди, відповідно, вони були не люстровані. Яким чином вони прийшли перед атестацію, також величезне запитання. А вже увечері активісти планують зібратися біля обласних управлінь поліції. Богдан Вербицький, Геннадій Нікінко. Подробиці телеканал «Інтер».